світиться до маленьких кошеняток. Мур-мур-мур, так не годиться. Треба спати, треба спати. Кожна мама для маляти колискову заспіває. Прийде вечір, треба спати. Це усі на світі знають. Привіт, привіт! Вечірня казочка в ефірі, а я Марійка. Ну, думаю, ви вже це запам'ятали. Я за вами скучила. І казку цікаву для вас уже підготувала. Знаєте про кого? Знаєте? Пам'ятаєте, якось я вам розповідала про кенгуру і обіцяла, що ще одна розповідь буде. Так от сьогодні настав її час. Кенгуру – це така гарна велика тварина з міцними ногами, ну це ми запам'ятали. І живе вона в Африці. А звідки ж у кенгуру взявся такий великий та міцний хвіст? Як ви думаєте? Я вам це сьогодні розповім, але тільки по секрету. Домовились? Якось давно, ще за казкових часів, у кенгуру не було хвоста. Жили вони собі у племені, мама кенгуру, тато кенгуру, і було в них багато-багато діточок маленьких. 6 або навіть 7 маленьких кенгуряточок. А поряд жив злий пацюк, теж із дружиною, і в них не було маленьких діточок. Прийшов тоді пацюк до кенгуру та й каже: «Дай мені трохи своїх дітей, бо в нас немає, а так хочеться когось виховувати». Кенгуру подивився на нього. Той каже: «Що ти таке говориш? Як я своїх дітей тобі віддати можу?» Почали вони сперечатися, битися. Пацюк як вхопив кенгуру за тулуб, як почав тягнути. А кенгуру від нього вириватися. Тягнув, аж поки не витягнув йому великий хвіст. Уявляєте? От так воно все і сталося. Та кенгуру залишився із своїми діточками, і потім і в них з'явились хвостики. Так вже і донині з хвостами ходять. Але знаєте, що я вам скажу? Хвіст для них став опорою додатковою, а ще він такий сильний, що кенгуру як ним махне. О, скільки всього може наробити, будь-якого звіра відлякає. Отака от у мене сьогодні для вас цікава історія. А ще нагадаю вам про наш конкурс у вечірній казочці. З фотографіями. Так, правильно. Надсилайте свої фото з домашніми улюбленцями до нас на електронну адресу. Ось цю. Я чекатиму. А вже завтра покажу всі ваші фотографії в нашій вечірній касті. А хто буде найкреативнішим на своїй фотографії, отримає від мене гарний маленький подаруночок в кінці тижня. А ще нагадаю, що в нашій вечірній казочці є цікава та повчальна історія. Її кожного дня розповідає Ольга Кирилівна, або бабуся Ольга, як я її називаю, і внучка її Яночка. Що ж там вони підготували для нас сьогодні? Так цікаво дізнатися, давайте послухаємо. Добрий вечір, діточки. Днеська, ми вам розкажемо про трудолюбивих мурашок. Добрий вечір. Бабко, а ви знаєте, що я колись нічим не хотіла допомагати своїм родителям, докися зі мною не трафила одна історія. А що то було з тобою таке? Ми з мамою йшли в школу, і все ми йшли були через парк. І я у парку все виділа маленьких мурашок, які допомагали один другому і робили мурашник. З кожним днем він ставав все більше і більше. Ну, я ся дуже чудувала, як ото в них ся так скоро получать. Ну, видиш, і ці мурашки сильні своєю і трудолюбієм, і своєю єдністю, бо вони всі роблять. Вони цілий Божий день носять палички маленькі, складують, роблять собі хишку-мурашник, або мали де жити, або мали де жити собі, бо їм тепленько було. І цілий Божий день носять сюди, туди, снують. Ай, бо всі, ми ще ніколи не виділи, або якийсь муряночок лежав собі на черевку, а другі муряшки робили. Вони всі постійно роблять.
І все я, бабко, порозуміла. Бо такі маленькі мурашки помагають один другому, та чого б я не помогла? І з того часу я вшитко помагав у своїй мамі. То пораїти, то їсти зварити. І повім я вам то, що то дуже інтересно. Єдно все поробити, а поку єдно до хати. І ой, то файно, правда, що файно? Тося міняш на очах, молодець. Добру ничку, ангелика-хранителя вам всім. Па-па. Добру ніч. Ой, за віконечком уже стемніло. Історію ми послухали і казочку також про кенгуру почули. Тепер ми знаємо, звідки в нього такий хвіст. А завтра я вам ще щось цікаве розкажу, обіцяю. А на сьогодні це все. Гарних вам снів, хлопчики і дівчатка. Па-па!